мене є історія про все. Андрій, майстер бла-бла-бла. І про рибалку, і про життя, і про смерть. Який тільки... Ну, нічого не робить. Але у суботу... Що? Йому відніме мову. От це да! Магічний графік завдань від Теші. Ніяких передихів. 100 примхдоньки. Папа, я хочу малечку. Ще й сусідки. Так може він ко мені прийде? Безмовний. Андрій! В хаті на тата. Прем'єра.